Це околиця міста Зінків. Багатоповерхівок тут немає, лише приватний сектор. Та увагу привертають не будинки, а об'єкт державного значення – дорога Т-1706. Цією дорогою рухається близько 5 тисяч автомобілів на добу. Серед них 1,5-2 тисячі автомобілів – це вантажні. Інтенсивність руху вантажних значно зростає під час жнив, тому що область аграрна. Дорогу збудували у 94-му році. Ремонту з того часу не робили. Лише ямковий. Іноді, коли ж транзитний транспорт вщент зіпсував Т-1706, вантажівки почали їздити через центральну частину Зінькова. Весь транспорт із Гадяча йшов на Полтаву, із Полтави в сторону Гадяча, Лохвиці на Київ через центральну вулицю. Зрозуміло, що екологія, викиди і все інше заважало нашому місту. Дочекались. Для місцевих ремонт об'їзної – це подія. Кажуть, і центр уберегли від навантаження, і екологію. На оновлення автошляху чекали більше 20 років. Зараз 6 кілометрів дороги з новеньким та гладеньким покриттям. На це витратили 30 мільйонів гривень. Цю дорогу почали ремонтувати чи відновлювати 2 місяці назад. Було посилено конструкцію основи дорожнього одягу та влаштований вирівнюючий шар покриття. Це є перший етап ремонту цієї дороги. В наступному році ми тут очікуємо ще влаштування одного, а може й двох шарів асфальтобетонного покриття. Для порівняння, це вже центральна частина Зінькова. Дороги тут не в критичному стані. Вантажівок вже непомітно. Лише велосипеди на дорогах, біля лавок, поблизу дерев. Саме так пересуваються містом городяни, бо громадський транспорт відсутній. Іноді проїжджає міжміський. Тепер це єдиний конкурент велосипедам.